Пане Андрію, хочу з вами обговорити головну подію похідних. Це ураження корабля російсько-чорноморського флоту «Комуна», дуже старого корабля, наскільки я розумію, і його якраз таки в одній з бухт Севастополя пригріла наша українська ракета. Знаєте, виникло одразу багатьох питання, а чи варте було це судно, яке початку взагалі 20-го століття української ракети? От що скажете? Ну, судно дійсно, воно дуже таке стареньке, його побудували понад 100 років тому назад. У нього є така дуже цікава функція, це рятувальних підводних човнів. Цей проект був, в принципі, привезений ще в Російську імперію одним командиром підводного човна російського. Він побачив таке судно в Німеччині, на Балтиці, намалював його такий проект, показав суднобудівникам, і вони його такий корабель в 1913 році побудували. Назвали його «Волхов», його довжина 95 метрів, водотонажність 3000 тонн. Він може здійснювати операції по підйому аварійних підводних човнів з глибини до 100 метрів. В принципі, ну і звичайно, що він розрахований на ті човни підводні, які були тоді. Зараз вони набагато більше. В общем-то, після революції 17-го року це судно війшло до складу цього російського чи радянського флоту. Його назвали «Комуна». Потім його з Балтики перекинули на Чорноморський флот. Воно весь цей час знаходилось в Чорному морі. Бачите зараз його конструкцію, це катамаран. У нього є 4 оцих от величезні рами, які поєднують борта, і там є такі кранові приводи. Можливо опустити троси під воду і підняти цей підводний човен. Ну, приблизно таким же, такою ж технікою була піднята підводний човен, був піднятий Курск в 2001 році, коли його підняли на півночі. Цей корабель, судно дійсно декілька разів рятував підводні човни, але це було досить давно. На глибинах до 80 метрів, невеликі глибини. Його модернізували в радянський час, поставили туди апаради глибоководного С-28. Такий він трошки величезний, але може на глибину 1 кілометр занурюватися. Недавно на нього поставили апарат західного виробництва, також на 1 кілометр занурюватися може. Відомо, що в травні 22-го року після загибелі крейсера «Москва» він застосовувався на операції пошукової, скажімо, по зняттю сенситивного обладнання з крейсера «Москва» затонулого. Тобто він знаходився два тижні в районі затоплення корабля. Із нього проводились роботи по водолазні спуски і демонтаж сенситивного обладнання. Була інформація про те, що його могли застосувати також і для підйому рештків от американського безпілотника «Репер», який був збитий 2 роки тому назад недалеко від Севастополя над Чорним морем. В принципі, така ситуація. Ще відомо, що після того, як ми почали, він базувався в Стрілецькій бухті, це бухта, одна з бухт Севастополя. Її особливість в тому, що вона має прямий вихід в море, там фактично нічого не перешкоджало, щоб зайти в ту бухту. Там потім її росіяни трошки там захистили, бо на сітковими загородженнями. Його перегнали десь півроку тому назад в Новоросійськ, по моїм даним, він там знаходився. Але недавно повернули в Севастополь, і от був репортаж пару тижнів тому. Ось інтерепортаж, фотографії були із Севастополя, Новоросійська, Феодосії, і там можна побачити цей корабель в Севастополі, 14-й причал, та бухта Голландія, це причал, де стоять саме великі кораблі російські,
Причому стоять способом середземноморським. Це спосіб, коли корабель, от як зараз, він стоїть кормою до причалу. Характерно то, що цей спосіб займає небагато місця. Тобто можна багато пришвартувати кораблів. Досить швидко можна зняти з якорів і піти в море. Але кораблі дуже кучно так стоять один до одного, і у разі влучення ракетою можуть постраждати декілька кораблів. До речі, якщо ви подивитесь на ті знімки, можна погуглити, то ви подивитесь, що цей корабель, він стояв, поруч нього стояли фрегати проєкту 1135. Класичні, це не носії ракет калібрів, а ті, які можуть нести комплекси протичовнові «Раструб», «Метель». І стояли і десантні кораблі. Я так розумію, що в ході атаки ракети «Нептун» не дуже понятно, чи це була дійсно ціль, а скоріш за все ціль була інша, але якимось чином ракета впала якраз в цю комуну. Цей знімок, я думаю, скоріш за все, це з майданчику докового Сєвморзавода, північна сторона, можна побачити, ми бачимо чорний дим з полум'ям. Це якраз горить оця комуна, частина її. Є повідомлення. Я от уточню. Я так розумію, що ви теж думаєте, що навряд чи ціллю був цей старий корабель, який, як я з ваших слів чую, може щось рятувати, але навряд чи був такою вартісною штукою, по якій би застосовувався Нептун. Скоріше за все, там стояли поруч великі десантні кораблі і по них цілились, так? Я думаю, що по них або... Можливо, перехопила ракету, і вона поцілила в комуну в цю. Тому що там реально вона дуже великої користі не приносила. Можливо, того, що ми не знаємо. Можливо, була інформація про те, що дійсно цей корабель збирався виходити в море, проводити оцю операцію по рятуванню Ріпера, оцього МК-9. А так, в принципі, він як би... Останні 40 років він дуже повільно виконував завдання в море. Я єдине, що нагадую, там була легенда, 80-ті роки про неї казали. Це ж корабель, він побудований без зварювання. Тоді зварювання не було, а оці елементи, вони скріплялися, фіксувалися костелями металевими. І там замість одного костеля був костиль з нібито золота. І екіпаж дуже ретельно, все це, шукав цей костиль, зачищав там все, всю іржу, збивав. Так нічого не знайшли. Я думаю, що ці габарити великі трохи йому, зіграли з ним таку недобру шутку, як кажуть. Я думаю, що поцілили в десантні кораблі, які також там є, попали в нього. Тим не менш, це, опять же, я кажу, як мінімум він брав участь в операції рятувальної з підняття рештків крейсера «Москва» сенситивних. Активну участь в операції проти нас, верніше, в війні проти нас він приймав. Тоді в такому випадку, я не знаю, які висновки можна зробити щодо такого ураження наших Нептунів. Добре, перше, чому ви робите висновок, що це Нептун, а не, наприклад, Скальп або Storm Shadow? Нептун, він запускається з берегової ракетної батареї, є інформація про корабель. А я так думаю, що це модернізований Нептун, була інформація про те, що зробили модернізацію його, і зараз він може застосовуватися по цілях на землі, на суходолі чи біля, на пофіксованих цілях. Тому що в такому випадку він стріляє по координаті на поверхні землі, а не по радіоконтрастній цілі на фоні води. Це різниця між наведенням протикорабельної ракети і ракети для стрільби по цілі на узбережжі. Виходить, що тоді тут виникає питання, що, можливо, це таке якби бойове випробування, і ми розуміємо, що модернізований Нептун, можливо, потребує покращення.
Ні, то воно, ні, ну, тут справа не в тому, я говорю, тут вийшла ситуація, видимо, такова, що, опять же, кораблі стоять дуже близько поруч один до одного. Провели стрільбу, можливо, було перехоплення ракети, і риски впали, і фактично, ну, пошкодили цей корабель. Тому що якщо б вона ну, як би, я думаю, що там набагато більше було пошкодження, якщо б вона безпосередньо, ну, нормальна ракета, не пошкоджена, влучила б, там було б пошкодження набагато більше. Я думаю, що це все ж рештки впали, і от, ну, от така ситуація. Але, опять же, ну, ми зараз, у нас тільки одне відео це, яке ми бачимо. Важко сказати, які були реальні наслідки оцього. От, ми бачили, наприклад, відео, як влучила ракета приблизно з сходними параметрами по десантному кораблю «Мінськ». Пам'ятаєте, коли він стояв в доці? У нього просто все... Він фактично розламався ледь не надвоє, так? Ні, у нього по всю надбудову, просто вся надбудова у нього була просто знесена. От, а тут ми бачимо, там, бачите, білий дим, це взагалі, значить, означає, що щось там догорає. От там чорний, ну небагато, невелике джерело оцього, цієї пожежі, тому, тобто, щось таке пошкодження було. Ну, опять же, ну, ми ж розуміємо, що збиваємо ми ракети, а збивають вони, тому що, ну, система ППО навколо Севастополя, там, ну, ми знищуємо, ми шукаємо шляхи, але вона, ну, досить щільна, вона досить інтенсивна. Тут треба оце визнати, тому що вони головну базу зараз дуже багато звозять систем. Після перших атак, які відбулися тоді по аеродрому Сакі, пам'ятаєте, у 22-му році, влітку, от, вони багато чого зробили, там приїжджали інспекції, перевірки, вони дуже-дуже серйозно, ну, як би, підняли дисципліну бойових готовностей, перевезли додаткові системи ІС-400, і панцирі фактично за всій Російської Федерації. Навіть казали, що зняли один панцир з Калінінграда, з Калінінградської області. От я вже не кажу там про далекий схід, який... Навіть на острові Зміїнам були панцирі, які до цього були розташовані на далекому сході. От, тому тут треба розуміти, що якась кількість ракет вона проходить, ворожу систему ППО якась ні. Те ж саме було з ракетами «Скальпи» «Шторм Шадо». Вони також, ну, не 100% влучають, є і перехоплення, так же, як і наші дрони. Начальник ГУР наш, він доводив про те, що, я не пам'ятаю, ну там трохи більше, 60% дронів фактично раніше вони, ну, знищувалися. А от, але 40%, які влучали, вони, значить, як би забезпечують ураження того об'єкта, проти якого вони направлені. Як, ну, в будь-якої операції успішної, проти кораблів. Ми бачимо, що атакується корабель десь групи 6 дронів, з яких 3 точно влучають. Якщо 3 влучають, це означає, корабель знищений. Так що тут супротивник також, він чинить опір. Ну, як би на нашу користь грає те, що у нього недостатня оснащеність електронікою нічного бачення, немає оцих засобів, які... Вирішу, їх є, бо ці і кулемети є, і артилерія є, ну вона така, ну настільки вона, скажімо, антикварна, що, ну, як би, ну, ефективність її, ну, набагато менше. Хоча, в принципі, ну, от якщо брати досвід, це, до речі, дуже серйозна проблема і, наприклад, для флота ВМС США, оці от, ну, атаки малорозмірними цілями, якщо пам'ятаєте, це був 90, я так розумію, 8 чи 9 рік, коли в Єменській затоці есмінець був атакований, бортовий 67-й був атакований, також, ну, то тоді був човен. І оцим ударом в борт також була серйозна пробоїна, була велика кількість загиблих.
От, і після цього дуже серйозні такі пройшли заходи. Ну, в Америці це більш серйозно, там дуже серйозні суми виділяються на дослідницькі роботи. І завдання було поставлене інженерам, і вони опрацювали досить серйозний контур ППО. І там оця от загроза, вона виявляється досить далеко. Є такий же самий розклад, розставляються оці бушмастери пушки, які побортно знаходяться, їх основна ціль якраз оці малорозмірні цілі. 37-мм пушки, вони гармати, вони не так стріляють по повітряним, як от по таким цілям.